Такі ось препарати. Мій любимий препарат Позитив і Авангард. Авангард металохлор, аналог Дуалголда. Плюс це Авангард з антидотом. І Позитив плюс. Прометрин, який не промивається. Все хорошо. Дозировка 2,5 улажує двудольний сорняк. Довольно таки непогано. Ну, тест тут окремо. То є суперовий гліфосат, сухий, 750 грам на кілограм. Тобто невеличка його кількість робить чудеса. Ну, це отак, от такой, таким ядлом ми зарядили. Зараз ждемо, трошки уменшиться вітер. І підемо вносить. Зараз у нас уже начало 7-го. Все успіємо. На сьогодні у нас план 16 гектар зробити. Ті, які сіяли 2 дні назад. Не затягуємо.